Івано-Франківськ Прикарпаття ПНУ достроково став чемпіоном Суперліги. Франківські баскетболістки здобули дві переконливі перемоги над «Київбаскетом». У першій зустрічі столичні гравчині дали бій досвідченим опоненткам. Утім, суперниць вистачило тільки на дві чверті. Наступні дві десятихвилинки боротьба на майданчику закінчилася. Команда Юрія Процюка почала відриватись у рахунку і в підсумку виграла із перевагою у 26 очок – 84-58. Дуже багато промазали, багато було вільних кидків, які ми не забили. Ми будемо над цим працювати, бо сьогодні щось пороблено було, зачароване кільце. Тому будемо працювати. В захисті ми виконали всі вказівки нашого тренера, тому, мабуть, завдяки захисту, від того, що добре відзахищались, тому і пішло і в нападі. Наступного дня «Пантери» ударно розпочали матч. Перша чверть завершилася на користь лідера сезону 37-11. У другій десятихвилинці франківки тримали темп 25-8 рахунок після цієї чверті. На велику перерву команди пішли за переваги франківського клубу 62-19, а далі Франківськ Прикарпаття продовжував нарощувати перевагу, завершивши матч з розгромним рахунком 121-41. Ця гра вирішила, хто стає чемпіоном в цьому сезоні, тому поздравляю всіх болівців. Вальників, місто Франківськ, БК Франківськ, всіх, хто до цього причетний, то ми дуже раді і дуже щасливі. Ми дивилися всі ці відео в Фейсбуку, як всі нас підтримують, як люди приходили дивитися до кінотеатру наші ігри. Та дуже багато було підтримки в месенджерах, тому це дуже допомагає, це підтримує реальну команду. Після 20 матчів команда з Івано-Франківська здобула рекордні 20 перемог та достроково виборола статус чемпіонок України серед жіночих команд Суперліги. Для прикарпатських баскетболісток це перший такий успіх. До цього кращим результатом Франківська були бронзові нагороди у 2015 році. Команда, яка представляла Івано-Франківщину, місто Івано-Франківськ, вперше за часи незалежності в ігровому олімпійському виді спорту стала чемпіоном України. Це, я рахую, гарне досягнення, і я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятися. Попереду в нас важливий сезон 3-3, де команда Франківськ Прикарпаття вже вперше в історії презентуватиме нашу державу в світовій лізі, де дівчата, презентуючи Україну, будуть боротися за вихід на Олімпійські ігри, чи це буде напряму вихід, чи на кваліфікацію Олімпіади. Для оформлення золотих нагород команді Юрія Процюка треба взяти участь у двох заключних матчах сезону проти суперниць з Переяслава. Матчі заплановано на 22 та 23 березня у Києві. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.